Це харківчанка Ірина Сезоненко. Жінка каже, до Хмельницького втекли від бомбардувань. До цього хворіла, але не могли встановити діагноз у Харкові. Ірина каже, її прооперували і вона проходила хіміотерапію. Сьогодні виписують. В Харкові ділили одну. В Харкові робили, сказали, доброякісно, а сюди приїхали, зробили ряд обстежень. Потрібно і хімію проходити. Зараз тут допомогу надають, ліки є у них. Всього поки вистачає. Я дуже рада, що у Хмельницькому і в Харкові я б так не вилікувалась. Реєстраторка протипухлинного центру Лідія Козак каже, від початку повномасштабного вторгнення на прийом до спеціалістів звертається багато вимушених переселенців. Зареєстрували сімейних лікарів, починаємо їх приймати вже потрошку по направленнях, щоб вони орієнтувались, які специфіка захворювання, щоб ми могли їх правильно розподілити. На огляді у завідувача відділення патології молочної залози та м'яких тканин Ігоря Дробнера пацієнтка з Бердянська Надія Рекало. Жінку прооперовано 6 днів тому. Вона мені почудово почуває, вона дійсно така дівчинка бойова, так що в неї навіть було 2 операції. Діагноз був новоутворення грудної залози. За місцем проживання вона вже почала діагностику, але не змогла почати лікування, тому ми завершили діагностику. Вона вже пройшла хірургічний етап лікування. Відділення працює з повним навантаженням, розповідає завідувач Ігор Дробнер. Каже, збільшення пацієнтів не вплинуло на проблеми з наявності медикаментів. Їм надавалася допомога по стандартам діагностики і лікування злоякісних пухлин. Багато людей отримували і хірургічне лікування, і променеве лікування, і курси хіміотерапії. Є багато пацієнтів, яким сподобалось тут, і вони залишились тут і отримують лікування. Приток збільшився, медикаментів вистачає практично в повному обсязі, і люди отримують лікування в повному обсязі. Зараз на стаціонарі обласного протипухлинного центру на лікуванні перебуває 37 внутрішньопереміщених осіб, каже заступниця директора з організаційно-методичної роботи Тетяна Закрижевська. Найбільша кількість пацієнтів до нас звертається це з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської, Київської областей. 83 оперативних втручань. Переважна більшість цих операцій зроблено в відділенні мамології, в гінекології. Тетяна Закрижевська каже, загалом за період початку повномасштабного вторгнення до центру на амбулаторний прийом звернулося 11 тисяч пацієнтів. Стаціонарно проліковано близько 3200 пацієнтів. Амбулаторні курси хіміотерапії отримали близько 500 пацієнтів. Це в основному хворі на, звичайно, злоякісні новотворення. Переважна більшість з цієї когорти внутрішньопереміщених осіб – це за статтю жінки, трошечки більше 60% і близько 40% – це чоловіки. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.